Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо подорожувати. І сьогодні у нас другий урок нашої теми. І так, lesson 2, task 1. Work in pairs. Попрацюйте в парах. Ask and answer the questions about the buildings and places you see in the pictures. Постав питання і дайте відповіді про ті будівлі, які ви бачите на картинках. Use the words in the box on page 143. Використовуй слова із тієї таблички, які ви бачите на сторінці 143. І так, дивимося на слова. Monument, a monument – пам'ятник. Bridge, bridge – міст. A square, square – площа. A street, street – вулиця. Cinema, a cinema – кінотеатр. A castle – замок. A school – школа. A park – парк. A supermarket – супермаркет. A church – церква. A museum – музей. A hotel – готель. І приклад такої розмови. Do you see a castle or a monument in picture 2? Чи бачиш ти замок або пам'ятник на картинці номер 2? I see a castle there. Okay. For example, so do you see a castle or a supermarket on picture 10? I see a supermarket. So, do you see a hotel or a restaurant on picture 8? So, I can see a hotel. І таким чином можна поставити дедалі більше питань. So, do you see a monument or a park on picture 4? Ти бачиш пам'ятник чи парк на картинці номер 4? So, I see a park. Попрацюйте у парах, поставте якомога більше таких питань і відповідей. Так? Вправа друга. Read and complete the sentences. Прочитайте і доповніть речення. Використовуйте слова з вправи номер 1. So, there is the best place to see the river. Що є найкращим місцем, аби побачити річку? Давайте подивимося. A monument, a bridge. I think it's a bridge. Можливо, це міст. So, you can see children who play in the park. Ви можете побачити дітей, які граються у парку. There's the monument to Princess Olga in the main square. Є пам'ятник принцесі Ользі на головній площі. There's a and two in the center of our town. Що може бути у нас в центрі нашого міста? Давайте подумаємо. Так. There is a hotel. У нас є готель. And two schools in the center of our town. І дві школи в центрі нашого міста. So, the supermarket is the best place to buy food. Супермаркет – найкраще місце, аби придбати їжу. І останнє. So, you can learn about the history of our town in the local museum. Ви можете дізнатися історію нашого міста у місцевому музеї. Окей. Прочитайте ще раз ці речення і запишіть їх з правильними підставленими словами. Вправа третя. So, listen and read. Прочитай і переклади. Давайте ми з вами зараз прочитаємо, перекладемо ці тексти і дамо відповідь на питання. So, what cities do the children live in? У яких містах живуть діти? І так, A. I live in Lviv. Я живу у Львові. It's a beautiful city in the western part of Ukraine. Це прекрасне місто у західній частині України. It is full of things for the tourists to do and see. Воно повне тих речей для туристів, які можна зробити і побачити. They can find many great museums, churches and old buildings. Вони можуть знайти багато чудових великих музеїв, церков та старих будівель. The most popular attractions in Lviv are the Pharmacy Museum, the Lviv Art Gallery and the Market Square. Найпопулярніші місця для туристів у Львові – це музей аптеки, далі Львівська картинна галерея та торгова площа, ринкова площа. Lviv also has some beautiful parks. Також у Львові є прекрасні парки.
Отже, це була історія про Львів зараз. Друга історія про Одесу. So, I live in the south of Ukraine in the city of Odessa. Я живу на півдні України у місті Одеса. It is situated on the Black Sea coast. Воно розташоване на узбережжі Чорного моря. It's a very important port. Це дуже важливий порт. It is the city of art, humor, theaters and museums. Це місто мистецтва, гумору, театрів та музеїв. Odessa is full of historical, architectural and cultural sites. Одеса, просто в Одесі багато історичних, архітектурних та культурних місць. The most popular of them are the Potemkin Stairs, the Opera and Ballet House, Приморський Boulevard and the famous Odessa Beach Arcadia. Найпопулярніші з них це Потьомкінські сходи, далі театр, будинок опери і балету, Приморський бульвар та відомий пляж Одеси Аркадія. Okay, so the children are from Lviv and from Odessa. So, working pairs, ask and answer the questions. Давайте поставимо питання і дамо на них відповіді за прочитаними текстами. So, what is one of the oldest cities in Ukraine? Яке одне з найстаріших міст в Україні? So, Lviv is one of the oldest. So, what city is situated on the Black Sea coast? Яке місто розташоване на узбережжі Чорного моря? So, Odessa is situated on the Black Sea coast. So, what are Lviv and Odessa famous for? Чим відомі Львів та Одеса? So, Lviv is famous for its the Pharmacy Museum, the Lviv Art Gallery and Market Square. So, Odessa is famous for its Potemkin Stairs, the Opera and Ballet House, Primorsky Boulevard, and the famous Odessa Beach Arcadia. So, what city would you like to visit and why? So, яке б місто ви хотіли відвідати і чому? So, as for me, I'd like to visit both of these cities. First, I'd like to go to Lviv, and then I'd like to go to Odessa, because both of these cities, so these cities have a lot of historical monuments and a lot of interesting places to see. Why not? Вправа 5. Look through the exercise or through the text of exercise 3 and complete the table. Необхідно в табличку записати ім'я міста, де знаходиться, та цікаві факти. Отже, Львів in the west of Ukraine. І який цікавий факт можна виписати про Львів? There are many great museums, churches and old buildings. Що там багато музеїв, церков та старих будівель. Далі другий рядок буде у нашій табличці. Це Одеса, де знаходиться on the Black Sea coast, на узбережжі Чорного моря. So, it is full of historical, architectural and cultural sites. Okay, well done. Conversation lab. Task 6. Speak in class. Act out the situation. Поговоріть у класі та розіграйте цю ситуацію. So, you are in the youth camp. Ви знаходитесь у молодіжному таборі. Introduce yourself. Представте себе. Talk about the place where you live. Поговоріть про те місто, де ви живете. So, example, приклад. My name is Danilo. Мене звати Данило. I come from Веселе, a small village in Ukraine. Я з Веселого, маленького села в Україні. I live in this small house with a beautiful garden around it. Я проживаю у маленькому будинку з прекрасним садом навколо нього. There's a church, a school, a stadium and a post office in my village. У моєму селі є церква, школа, стадіон та пошта. There is no shopping mall, no hospital, no library and no cinema. У нас немає торгового центру, немає лікарні, немає бібліотеки та кінотеатру. So, there are no tall buildings there. У нас немає високих будівель. So, there are not many cars and buses there. Також там немає багато автівок і автобусів. Веселе is wonderful. Веселе – прекрасне. There is a park in the center of the village and there are beaches nearby. Також поблизу є парк у центрі міста та пляжі. Sometimes I get homesick for my native village. Інколи я дуже сумую за своїм
рідним селом. Ну і друга ситуація. My name is Олеся. Мене звати Олеся. I come from the city of Poltava, Ukraine. Я з міста Полтава, Україна. So Poltava has a railway station and a domestic airport. У Полтаві є залізничний вокзал та місцевий аеропорт. So there are a lot of shops, cafes, restaurants, cinemas, 2 theaters and libraries in the city. У місті є багато магазинів, кав'ярень, ресторанів, кінотеатрів, 2 театри, бібліотеки. There are also lots of schools, colleges and universities there. Також там багато шкіл, коледжів, університетів. Poltava has famous sites and attractions. У Полтаві є багато цікавих туристичних місць. So the city's main attraction is the National Historical Cultural Reserve, the field of the Battle of Poltava. Головною принадою міста є Національний історичний культурний заповідник, поле битви під Полтавою. Так? Окей, отже, ми прочитали з вами 2 таких висловлювання. Обери одне з них і розкажи про своє місце, де ти народився. Ну, а потім вправа 7. Write a letter to your English-speaking friend. Напиши листа своєму англомовному другу. Tell him here about one of the most historical cities in Ukraine. Розкажи про одне з найвідоміших історичних міст в Україні. Дивіться, початок у вас вже є. Dear, наприклад, Василь. От, стоп. English-speaking friend, не Василь. Dear Ben, любий Бен, thank you for your letter. Дякую за твого листа. In this letter I'd like to tell you about one of the most historical cities in Ukraine. У цьому листі я хотів би розповісти тебе про про одне з найвідоміших історичних міст в Україні. І дивіться, можна далі продовжити писати про Львів, наприклад, тому що це справді дуже старе місто, так? It is a beautiful, it's Lviv, так? І продовжує. It's a beautiful city, it's full of things, there are a lot of great museums, churches and old buildings. Далі, знову ж таки, можна продовжити, закінчити цими словами. Write me soon and inform me about your city, for example. Yes? Yours, твій, і ім'я. Ваше ім'я, хто пише цього листа. В принципі, писати цього листа мені вже жодної навіть нагоди не потрібно. Ну, по-перше, технічно це зараз не вийде вже саме писати його і друкувати у форматі відео робити. Ось. Ну і тим паче у вас є вже приклад. Тому користуйтесь прикладом, є початок, є кінцівка, ну а середня частина, ви знаєте, де її знайти у підручнику. Візьміть або про Львів, або про Полтаву текст, або про Київ. Будь ласка, є приклади. So, that's all for today. На цьому це все. Thank you for your attention and see you next time. Побачимося наступного разу. Bye!